Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі короткий огляд таких тем. Під особисте зобов'язання відпустив суд у Києві колишнього керівника управління Служби безпеки України Хмельницької області Віктора Крайтора. У Полонному модернізують очисні споруди. Під особисте зобов'язання відпустив суд у Києві колишнього керівника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктора Крайтора. Його підозрюють в тому, що він наказав стріляти у мітингувальників 19 лютого 2014 року. Згідно з рішенням суду, Віктор Крайтор повинен з'являтися до слідчих прокурорів або суду, якщо його викличуть. Він також не має права полишати місце проживання без дозволу правоохоронців. Прокурори ж просили взяти Крайтора під варту. Судом застосовано набагато м'який запобіжний заход, але з чого виходив слідчий суддя, будемо досліджувати. Сам підозрюваний коментувати рішення суду відмовився. Його адвокат Лідія Дудко каже, Віктор Крайтор давав наказ тільки про попереджувальні вистріли. Доки не буде встановлено належними допустими доказами, причинно-наслідковий зв'язок між командою Крайтера, наведення попереджувального, наголошую, попереджувального вогню і травмування цивільного населення, говорити про обґрунтованість підозри не приходиться. Нагадаю, 19 лютого 2014 року біля будівлі управління СБУ в області зібрались активісти. Двоє людей тоді загинуло. Саме Віктор Крайтор взяв на себе відповідальність за стрілянину під стінами СБУ. Він очолював відомство у 2013-2014 роках. Розгляд апеляційної скарги військовополоненого шепетівчанина Сергія Цибізова відбудеться завтра у Верховному суді Криму. Про це повідомляє російський адвокат Ніколай Полозов. За його словами, судді переглянуть рішення про обраний 25 листопада запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Судове засідання для 5 українських моряків розпочнеться о 10-й ранку в слідчому ізоляторі Лефортово. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Жодних агресивних дій щодо приєднання Української православної церкви Московського патріархату до єдиної помісної православної церкви прийматись не буде. Про це повідомив митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній. За його словами, кожен житель Хмельниччини сам обиратиме, до якої церкви йому ходити. Ніхто нікого не буде насильно відбирати, забирати, ламати і ще щось. Людям дадуть вільний вибір. Ось у вас єдина утворена православна церква в Україні, якої Вселенський Патріарх надає Томос. І ось у вас російська православна церква в Україні. Обирайте. Хмельниччина настільки поліконфесійна область, де ми навчилися жити з римокатоликами, з євреями, з усіми в нормальній обстановці. Я не думаю, що це для нас буде який-то надпроцес. Чи там процес, що зараз Антоній побіжить забирати там кусок території, бо що? Для чого? Для чого віряни насильно? Ніхто цього і близько не збирається робити. Кожна людина нехай сама вирішує, яку церкву їй відвідувати. Я хочу застерегти усіх від прояви нетерпимості, від прояви зневаги, від прояву відсутності любові і взаємоповаги. Не слід оголошувати злочином те, що людина хоче залишитися при своїй конфесії, тій, якій вона була хрещена, тій, яку вона обрала ще давно у своєму житті. Таким чином ми проявимо насправді гарне демократичне відношення один до одного. За словами голови Хмельницької облдержадміністрації Вадима Лозового, на прояви агресії щодо вірян та священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату будуть реагувати працівники правоохоронних органів. Абсолютно кожну церкву сьогодні має можливість захистити. На то у нас є поліція, служба безпеки, які чітко мають організувати правовий порядок в області, і це під контролем, скажімо, моїм сьогодні. І служб. Решту, у цей сам перехід,
зустрічі. Я нікому не відмовляю. Ми проводили не одну зустріч, повірте. Я був і в Кам'янець-Подільському, так само їздив, спілкувався. І ще раз кажу, для мене головний меседж. Ніяких агресивних дій в області бути не може. Ніяких провокацій бути не може. У Полонному модернізовують очисні споруди. Заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов повідомив, очисні споруди в Полонному збудовані в 1968 році та досі працюють за застарілою технологією. За словами голови ОТГ Франца Скримського, ця технологія не дозволяє належно очищати стічні каналізаційні води. Очисні споруди Полонного осучаснюють, будують аеротенки. Це спеціальні очисні споруди для ретельнішої фільтрації стічних та каналізаційних вод. Гроші громада отримала з державного бюджету за програмою «Питна вода України». Частину виділили з бюджету ОТГ, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков. Загальна кошторисна вартість будівництва 12 мільйонів 690 тисяч із програми, державної програми «Питна вода». Всі кошти виділені з державного бюджету і 10% співфінансування з місцевого бюджету. 1 269 000. Майстер підприємства-підрядника з Шепетівки Олександр Ємець каже, 70% грошей освоїли. Загальна будівельна частина вже майже на виході, що залишилось приблизно біля тижня часу, там 7-10 днів, і тоді підходить час до монтажної частини. У нас є як люди, субпідрядники, які займалися таким, і вони будуть монтувати обладнання, і вони є виробниками його. Тут має бути оце кусочок бетонної плити перекриття, і на ній має бути приміщення. Цех повітродувок називається. Проект розробили в серпні цього року, а в вересні розпочали будівництво, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов. По проекту мало бути будівництво. Протяжність будівництва 7 місяців, а по факту ми маємо зробити це за 4 місяці. Зараз у Полонному добудовують ланки, яких бракувало старим очисним спорудам. Це два аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів. До нового року підрядники обіцяють завершити всі роботи. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець каже, виконати завдання встигнуть. Так, це реальні плани. Осучаснювати очисні споруди в Полонному, каже голова ОТГ Франц Кримський, планували давно та не було грошей. Дуже багато було скарг сьогодні від громадськості, що йдуть нечистоти прямо в річку Хомору, де сьогодні не можуть дітки купатися, риба розводитися. Голова ОТГ каже, річка Хомора забруднювалася через застарілу технологію очистки каналізаційних та стічних вод. Це очисні споруди міста Полонного, збудовані за технологією 1947 року. У двох чанах ємністю у 1000 кубічних метрів знаходяться щебінь та пластмасові елементи. Завдяки цьому утворюються бактерії, які і очищають стічні води. Це була фільтрація, це стара технологія, яка вже себе віджила. Вона сьогодні вже є неефективна. Нова технологія, каже Франц Кримський, дозволить ретельніше очищати каналізаційні і стічні води. Сьогодні оця технологія, яка є, це буде збудовано дві сучасні аеротенки, там буде жити жива бактерія, яка буде повністю очищати ці стоки. І вони будуть, вода вже буде чиста, повністю йти в річку Хомору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Підозрюваному у пошкодженні меморіальної дошки Героям Небесної Сотні на Хмельницькому майдані Незалежності обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Найближчі 2 місяці чоловік повинен повідомляти слідчому прокурору про зміни місця проживання, а також не матиме права змінювати місце проживання без слідчого прокурора або суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Вчора слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання 19-річному хмельничанину, який підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме у вчиненні хуліганства. Чоловіку ставиться вину те, що він 8 грудня 2018 року, перебуваючи на майдані Незалежності в стані алкогольного сп'яніння, зруйнував 4 стенди з фотографіями меморіальної дошки Героям Небесної Сотні.
За словами Алеплінської, такий запобіжний захід обрали через те, що 19-річний підозрюваний непрацевлаштований та на даний час не навчається. Нагадаю, в ніч з 7 на 8 грудня на Хмельницькому майдані Незалежності було пошкоджено меморіальну дошку з фотографіями Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів операції Об'єднаних сил. Кошти на допомогу онкохворим дітям сьогодні збирали на благодійному різдвяному ярмарку в Хмельницькому. Про це розповіла начальник управління культури, національностей, релігій та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, до ярмарку долучились представники 20 районів області. Благодійний різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили біля театру Старицького, де ми зараз і знаходимося. Тут представлено новорічні різдвяні сувеніри, а також продукти харчування, які можна придбати. Найдешевший сувенір у представників Шепетівського району коштує 5 гривень, розповідає продавчиня ярмарку Світлана Спеціальна. Ми продаємо за мінімальну ціну, так щоб саме мінімально це 5-10 гривень, це, наприклад, ось печиво і пряники. Також консервація 20-30 гривень, це якщо шепетівські грибочики і славнозвісні. Ну і намагаємося сьогодні якнайбільше продати, щоб ці кошти віддати на благодійність. За словами Світлани Спеціальної, найдорожчий товар у них вартує 200 гривень. Це корзина з печивом. Символ року – ялиночка, сніговичок. Так називається новорічне та різдвяне печиво, яке привезли на ярмарку представники Даражнянського району, розповідає Світлана Кошерець. Стартова ціна одного печива – від 15 гривень. Дітки теж брали участь. От, ви бачите, ялиночка – це виготовляли діти з будинку творчості. Всієї цієї продукції в нас заготовлено 300 штук. Це солодкої, так би мовити. А ще є сувенірна продукція виготовлена, якою ми теж хочемо докластися до сьогоднішнього ярмарку і назбирати кошти для лікування діток. Одноденний ярмарок влаштували, аби зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям, розповідає начальник управління культури, національностей, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, на ярмарку представлені новорічні та різдвяні сувеніри, вироби, продукти та солодощі. Сьогодні присутні 20 районів Хмельницької області. Вони всі зі своїми будиночками, з майстрами, зі своїми різними стравами, з декоративно-прикладним мистецтвом, буквально з усім, чим тільки може бути. Зі слів Ірини Трунової, участь у концертній програмі взяли актори, солісти театру імені Михайла Старицького, 20 фольклорних колективів з області та студенти музичного коледжу імені Владислава Заремби. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення.